Такого ви ще точно не бачили. Це Донбас, тут очко. Варварук їде на війну. Аха, я боюся. Сука! Постріл! Ёб твою мать! Ми намагалися потрапити в Часів Яр. Одну із найгарячіших точок фронту. Тобто зараз ситуація максимально напружена. Максимально. Ми пробивали колесо там, де літають ворожі дрони й падають каби. Я навіть не знаю, чим допомогти, блін. Я не знаю. Ми ходили вулицями зруйнованого села у пошуках дрону, який впав незадовго після злету. То є варіант, що навіть на даху може бути, так? Він може як на таку, так і всюди. Ми бачили, що роблять кацапи з містами Донбасу і як нищать ворога українські військові. Якщо ми не покажемо за цілий випуск на Ютубі ні одного руського пісюна, значить можете не ставити нам лайк. У нас алгоритм роботи, називається він каруселька. Ми бачили роботу артилерії. А що мені казали, рот не тримати закритий, коли стріляєш? Ти з мене прикалувалися? І знаємо, як готують до бою FPV-дрони. Що таке цифрова ера по-українськи? Це коли тупо смерть окупантам друкується на 3D-принтері, звичайно, да? Дивіться і слухайте, розумійте і вчіться. А ми будемо вчитися разом із вами. Вообще не хочу уезжать из Крыма из-за Алушты. Йо, зульки Ютуба. Напевно, вам буде непривично мене бачити в такому форматі. Але я хочу вам нагадати, що війна триває. І не тільки за наші землі, а за існування нашого народу. Сьогодні ми їдемо в одну з найгарячіших точок в Україні або і на планеті. Часів Яр. Let's go. Ставте лайки. Я їду на Донбас, туди, де горкоче фронт і горять міста і села. Туди, де можна умерти на раз-два. Ви мене спитаєте, якого милого ти туди поперся? Все просто. І я хочу, щоб ви пам'ятали про війну. Це вже праворуч від нас, це лінія оборони, от вона будована. Тобто будується лінія оборони, вони є. Та і праворуч від нас Часів Яр, який зараз він горить. В машині настрої, я ось на задньому сидінні. Спереді сидить на пасажирському мій оператор Олексій. Сам себе він не знімає, тому ось вам його фотка, щоб ви знали, хто зі мною наважився їхати. За кермом мій практично одноліток Іван Петричак, представник 24-ї окремої механізованої бригади імені Короля Данила. Хлоп минулому журналіст. Він їздив знімати війну десятки разів, а потім вирішив мобілізуватися. Тепер служить у підрозділі, який на фронті з перших днів війни. Я не про 22-й рік, як напевно багато хто з вас подумав, а про 2014-й. Де тільки ця бригада не била русаків за ці всі роки. Тепер от вона на Донеччині, поблизу Часового Яру. Тут каби падають. Каби падають? Поле прямо. Каби, хто не знав, то керовані авіаційні бомби. Таку не зіб'єш, як шахеда, і не засічеш радаром, як ракету. Та і пропуск кабів рідко коли встигне написати вам бодай якийсь телеграм-канал. Ну, коротше, це таке самообстрілюване місце, так? Ну це перед самою передовою, зараз далі вже Часів Яр. Поле, Часів Яр, все. Ого, танок так тулить? Це не танк, це БМП. Це БМП. Вони виїхали, тільки що відстрілялися і вертаються назад. БМП вертається звідти, куди їдемо ми. Стає трохи страшно, бо розумієш, що фронт близько, та ще й не якась там тиха ділянка, а Часів Яр. Щоб вам було зрозуміло, то дивіться на карту Діпстейту. Червоним – то вже кацапи, сірим – то там здебільшого, де сильні бої, і це сіре вже на частині міста. За сірим – далі ніякого кольору. Але це не означає, що там тихо. Там каби, артилерія і дрони. І ми їдемо саме туди. Ну ви бачите, що там далі вже піднімається дими. І ви чуєте, як працює артилерія з обох боків. Тобто зараз ситуація максимально напружена. Максимально. Тобто навіть якщо ми зараз, заїхати зараз в Часів Яр, це більш ймовірніше, ніж виїхати, правильно розумію? Найбільша небезпека загалом на фронті зараз в умовах війни дронів – це саме пересування населеним пунктом. Тому що будь-яка їзда машиною, от зараз нас уже бачать. І ми не можемо зупинитися, тому що це вже зона, де і FPV-дрони можуть вражати, так? Тільки но Іван то сказав, чуємо дивний звук. О, все, пізда колесо. Все, чуєш диск уже? Ну, подивись, диск, не диск. Ні. Блін, де ми встигли його пропити? Це просто піздець. А тут ж, блядь, осколків, ти знав скільки. Типу що, ті осколки гострі? Блядь, вони ж вбивають якось.
Я розумію, що я можу тобі питання задавати, ну ти зато на другий раз таке не буду задавати. Я аж диме. Таке буває. Івану хтось телефонує. То його кент, який зараз у Часовому Ярі. Каже, що там жесть. І походу ми туди навряд попадемо. Але їдемо далі, бо стояти на місці, коли тут падають каби і літають дрони, геть очково. Зараз ситуація нестабільна, зараз іде знищення окупантів саме вже на підконтрольній нам території, тому заїжджати в Часів Яр – це буквально заїжджати в стрілецькі бої. Ну, типу, ми хоч і домовлялися, ну я просто не маю морального права завозити вас туди, де вас можуть вбити просто зі зброєю. Але є інший варіант. Типу, зараз ми їдемо в район Часового Яру і побачимо, як населений пункт виглядає саме з повітря. Щоб реально показати людям Часів Яр, як він виглядає після такої жорстокої війни. Гума вже з диску злетіла. Все, поїзд далі не їде. Треба ставати і міняти колесо. Може, то знак, що ну його той Часів Яр. Ховаємо тачку під деревом, йдемо міняти колесо. Думали, що зробимо швидко, але На фоні вибухи. Ми міняємо колесо. Не факт, що ми його ще поміняємо. Тому що ми навіть не можемо запаску знайти, бо машина навіть не Івана. Зараз як щось здорожити, як прилетить, тут навіть нема коли думати. Треба рухатися. О! Я навіть не знаю, чим допомогти, блін. Я не знаю. Ну, Дошку шукай. Дошку. Сука. Де тут може бути дошка посередині? Тут хоч не заміновано. Ти там не ходи, блядь. Ну, зараз реально може йобнути. знайшли все-таки ту запаску, але ще потрібен домкрат. Я вертаюсь, Іван нарешті знаходить домкрат. Щастить нам не завжди. Я знімаю запаску, аби поміняти це блядське колесо. За матюки ми запікаємо, звісно. Але емоції ви маєте розуміти. Пробити колесо там, де його от взагалі не варто пробивати, це треба мати хист. Колесо просто вже гаплик. Ви бачите, колесо пробите. Ми міняємо колесо за кілька кілометрів від фронту. Навколо гуркоче. Повз нас їздить постійно якась велика і по ходу броньована техніка. Я ще точно не знаю, як воно правильно називається. А ні, от я знаю. Хаммер і квадроцикл. Поки я залипав на техніку, Іван вже все підготував до заміни колеса. Швидко дуже міняємо колеса, тому що стояти тут, блядь, ну реально не варто. Коротше, план такий, ми міняємо колесо і що далі? Нам таки міняємо колесо і що, поночі заїжджаємо до дронщиків. Повністю ці годин, чи не можеш казати? А це ж більше не важливо. Я понял. Коротше, народ, видимося вже зранку або поночі. Колесо ми поміняли. Виїхали таки. Ніч, і ми збираємося до аеророзвідників. Дивитися на Часів Яр згори. Я вважаю, що у нас взагалі сьогодні ексклюзив, тому що туди, куди я їду, то мало на хто наважується. От з таких інстаграм-блогерів то точно. От. Тому, а що ми стали? Що ми чекаємо? Ми чекаємо зараз мені на точку. Зараз чекаємо, коли нас заберуть. Поки чекаємо, Іван розповідає, чим таки важливий Часів Яр. Ми зараз знаходимося безпосередньо зараз в Костянтинівці. Населений пункт, який постраждає наступним, якщо Часів Яр впаде. І Слов'янськ. За ним буде Дружківка, за ним буде Краматорськ, а далі вже, крім Краматорська, вже і немає населених пунктів великих, таких вузлових в області, все. І далі вже будуть адміністративні кордони області. І це буде те, що заявляв Путін. Нарешті нам скинули точку. Їдемо на неї. Іван знову якісь страшні історії розказує. Дай Бог, що ми повернемося сьогодні, тому що може бути всяке. Ну, типу, як мінімум, знаєш, може бути таке, що станеться щось з машиною, яка нас буде вести, або з хлопцями, які нас будуть забирати назад уже. Тобто ми їдемо не своєю машиною. І вона не приїде, ця машина. Не буде там зміни, евакуації не буде. І ми там просидимо 2 доби. Це, практика плаче. Слухай, у мене в кишені просто, ти будеш певно сміятися з мене. Лежить одна мівіна і там і реально я типу не жартую, бо мене наскільки не спішили, що і кусок хліба. Типу, це весь мій запас. Я думаю, що майонез і кава це взагалі не проблема. Ти знаєш, на фронті. Дісталися куди треба, тут і будемо пересідати до аеророзвідників. Ми в зоні ураження артилерії. Зараз ми вдягаємо бронежилети, каски, забираємо все потрібне нам. І ми пересідаємо в пікап до хлопців, знайомимося з ними і вирушаємо вже на точку, де проведемо наступний день або добу.
Або найближчий тиждень. Або б ще, ну... Дай Бог того не буде. Ну, коротше, хто не ризикує, той не п'є шампанське. На Донбасі ризиком теж. Ну там. Добре, погнали тоді. Це наш легендарний оператор. Старий. І якому привіт передати? Передаю всім, хто мене знає. Він такий у мене дуже ванільний. Такий у мене принцилет, народ. Справжній, немуляжний. Ну так, атмосферка. Давай вдягайся. Я думаю, треба швидше. По-іншому тут трошки. Слухай, а тут є якісь типа пабліки, де повітряну тривогу показують? Як бачимо, вже починає світати. Іван каже, якраз у таку пору і найкраще заїжджати на позицію. Нічні дрони противника з тепловізорами вже не працюють. Денні ще не працюють. І ми цим так званим сіряком і скористаємося. Тим більше, за нами от щойно вже й приїхали. І перше, що говорять дрольщики, це як правильно нам це все знімати. Є особливі зйомки на вулиці, щоб ми не видали координати. Тому по зйомці зараз так, щоб у нас периметр був на низ. Ні в якому разі горизонт не показувати. Це стосується як тут, а в дорозі можна там знімати, але на позиції тим паче. Тому що якщо, не дай Боже, якісь орієнтири, по сінту спокійно визначиться, де воно знаходиться, тому не можна ні в якому разі. Я зрозумів, вас як звати, ви так не зняли. Ви так зразу Кристал. Як? Кристал. Кристал колись працював на телебаченні, потім мав свій продакшн, багато літав дронами, в армію попав навесні 22-го року. Я командир підрозділу ВБАК, це взвод безпілотних авіаційних комплексів 3-го батальйону. Відповідно, оскільки моя цивільна професія потрібно було працювати з дронами, то в мене до повномасштабки вже було десь приблизно 6 років працювати з дронами. Це агросйомка, це зйомка для кіно, серіали, весілля. Куди ж Весілля, ну як? Куди ж без них? Блін, хто б міг подумати, що досвід зняття весілля з дронів може пригодитися на Тут війні? трошки не інше. Досить весіль з дронів – це окремий момент, але коли ти знімаєш саме для кіно, серіалів і так далі, там більш практичніші навички з приводу зйомки для бойових умов. У мене теж є кіно, я знімав, потратив свої кишені трошечки. Я перепрошую, ми вже спілкувалися. Я понял, ми їдемо, давай, тому що можемо в машині говорити. Уже в машині Кристал просить перевести наші телефони в авіарежим. Це щоб противник нас не засік. У противника є системи. Це Layer 3 система, яка може чіплятися на борт Орлан. І він дозволяє відслідковувати скупчення мобільних телефонів саме по мобільному сигналу. Тобто Чим їх більше, тим більш сильніший сигнал, так? Так. Орлан, про який каже Кристал, це ось такий БПЛА, схожий на літачок. Кацапи використовують його, щоб стежити за нашими тилами. Але нам, походу, щастить. Іде дощ. А в таку погоду орлани здебільшого не літають. І нам треба обов'язково встигнути скористатися цим вікном. Хоча це і не означає, що за авто не полюватиме ворожий FPV-дрон. А як ви бачите в машині, як він летить, якщо тут потолок закритий? Дивіться, зараз ми працюємо з репкою. У нас вона зверху стоїть. Але зазвичай екіпаж їде з сканером дронів. РЕП – це комплекс радіоелектронної боротьби. Він душить ворожі FPV. Сканер же дронів просто сигналізує екіпажу про наближення ворожого безпілотника. Тут швидкість дуже важлива. Тому ми... Але чим більше швидкість, тим тяжче дрону попасти, правильно розумієш? Наздогнати. Дякувати Богу, доїхали. Виходити з тачки треба швидко, щоб її не засікли. Одразу ховаємося під дерева, зупиняємося, завмираємо і слухаємо. А що ми чекаємо? Секундочку, зараз поїде машина, ми слухаємо небо. Один момент. Це важливий пункт, якщо ти приїхав кудись, перед тим, як кудись йти, просто послухай, є щось тебе чи ні? Скоріше за все немає, тому що, як я сказав, нам дуже щастить, тому що зараз дощ йде. Ну я нічого не чую, тому... Ой, які ми фартові, тоді подумав я. Кілька десятків метрів і заходимо у якийсь закинутий двір. Йоп твою мать! Метрики літають. На відміну від нас, місцеві коти вибухам вже не дивуються. Спускаємось у підвал, де ми маємо провести щонайменше весь наступний день.
Нам одразу кажуть, поки полетіти дроном, подивитися, як виглядає Часів Яр, по що ми, власне, і приїхали. Змоги немає. То роздивляємося все навколо. Монітори, пульти, оператори дронів. Навколо купу шнурків, батарейок. Працюють тут 24/7. Стежать за переміщенням противника. Сучасна війна вимагає від нас робити трансляцію відразу на штаб, щоб ми відразу бачили, що де як коїться. Тобто, як штаб бачив, так і ми. Тобто це зараз все транслюється на... Так. Транслюється, бо є інтернет. Є інтернет, бо є Starlink. На початку повномасштабки все було не так. Аеророзвідник брав дрон, пульт, батарейки, ще купу всякого спорядження і їхав у якусь там посадку поближче до фронту. Там літав і повертався із відзнятим матеріалом назад. Потім сідав, придивлявся все відео, відмічав на карті, що помітив, і передавав ці дані в штаб. Прикинули вже, скільки на це потрібно часу? А коли є трансляція, то це все відбувається миттєво. Війна онлайн. Що тут скажеш? Характеристикам дрон може максимум 35 хвилин літати. Але якщо ви повинні розуміти, що це потрібно долетіти ще до точки виліття, там подивитися, політати, повернутися. І з цих 35 хвилин, ну це максимум 35 хвилин, виходить десь хвилин 10 повісити. Так от, якщо, як я вже кажу, ви повинні дивитися цілодобово картинку, ви можете поділити ці 10 хвилин на 24 години і зрозуміти приблизно, скільки ви повинні вилітати. Що, поділили? Підскажу, це 144 виліти на добу. Просто уявіть, скільки треба разів злітати, висіти, сідати. І це все нон-стоп. У нас алгоритм роботи, називається він каруселька. І екіпаж, наприклад, один дрон вилітає, починається зміна. Вилітає, там дивиться. Хлопці контролюють, скільки по часу їм потрібно там по акумулятору. На якийсь момент вони кажуть, у мене там критичний момент, другий дрон вже вилітає. Коли він долітає до позиції, перший дрон починає повертатися, а другий вже робить трансляцію. І таким чином забезпечується безперервна робота. Щоб дрон летів, треба батарейки. Ось такі. Загального ресурсу однієї зазвичай вистачає приблизно на 200 польотів. Тобто трохи більше, як на добу роботи. І все, батарейку треба викидати, бо вже не тримає заряд. А коштує одна кілька тисяч гривень. Через це потрібна дуже велика кількість акумуляторів. На жаль, великої кількості у нас немає, тому ми заряджаємося відразу на позиції. Мало того, що треба пам'ятати про батарейки, то ще ж треба не провтикати сам дрон, щоб його не збили, не заглушили. Та дрон то дрон. Ще ж по тобі гепнути можуть. Чи мінометом, чи артилерією. І кацапам не проблема кинути на один невеличкий квадрат кілька сотень снарядів. Не хвилюйтеся, все далеко. Якщо буде близько, ви зрозумієте. Ні, якщо буде близько, мені здається, я запізно зрозумію. Я вам скажу так. Є прислів, що свою міну ти не почуєш. І це реально так. Ви помітили, що ми хоч і вийшли з підвалу, але стоїмо під накриттям. За кілька кілометрів від фронту стояти на відкритій місцевості не варто. Та що тут казати? Навіть туалет треба ще подумати, як правильно сходити. Моєму напарнику ось якраз треба до вітру. Людина йде пописять в бронежилеті якась. Ну, тобто два варіанти. Або пописять штани і бути в безпеці, або виходить, якщо ти не хочеш, щоб воно тобі спортіло, виходить ризикувати життя. Я тобі скажу, що є ще третій варіант, по дорозі усратися. Сміх сміхом, але така реальність побуту на фронті. На аеророзвідників постійно полюють. Ти постійно думаєш, як не спалити свою позицію. Постійно сподіваєшся, що тебе не помітять. Постійно думаєш. А раптом кап. Але тих кабів, типу, вони не так часто летять, правильно? Кожен день. По пару разів. В Нью-Йорку, як ми були, в Нью-Йорку, то кожен день по декілька разів. Та ви кажете, що навіть нема сенсу йти в укриття, коли кап прилітає. Ну так ми вже в укритті. Ну якщо воно збоку десь прилетить, то типу ти виживеш, а якщо воно прямо по тобі, ти просто мучитися не будеш і все. Тобто, якщо ти будеш просто не в укритті, а стояти на вулиці, і прилетить, може бути просто, що ти навіть не осколками посічеться, але в вибуховій хвилі в тебе всередині органи переміщаються в кашу. Де таке було? Оце так як... Ну ні, я б тоді був в укритті, якщо в мене таке було, то я б не стояв. Словом, кап – це стрьомно. Для того, щоб вижити від капа на вулиці, тобі потрібно мінімум 50 метрів. І то в тебе буде контузія. Контузія на хлопський розум – це коли ти ляж ці всякі Call of Duty грав, Годофари, ці медалі за відвагу. Це коли в ухах пище. Дивись, це дуже поверхнево. Як мені зрозуміти, що в мене контузія? Ну, якщо важка, ти будеш... Я пойму. Якщо буде важка, то ти відразу будеш блювати, звін в ушах, не розуміти кров, звук. Рекордсмен по контузіям. По важким контузіям мається на увазі. Скільки тих контузій пережили? 4-5.
Цього бійця звати Вітя. Він один з тих, хто у цьому підвалі вже 4-ту добу дає безперервну трансляцію лінії фронту на штаб. Ще тут є Енді зі Львова. Він в армії вже більше як 1,5 року. Хлопцю 21 рік. Ще раз. 21 рік і вже понад 1,5 року у війську. Ти націлено, типу, сказав, що от хочеш ти в... Ліво, право. Як це правильно? Дронні війська чи як? Так. У мене тут брат служив, так і до нього прийшов. Поруч із Енді 28-річний Олексій із Чернівців, мобілізований з 22-го року. Мені на роботу прийшла повістка. Ми з братом 27 лютого пішли в воєнкомат, але я військову службу не проходив. Тобто я на той момент був обмежено придатний, у мене було предмобілізаційне розпорядження. Подивились, сказали, вас покличуть. Ну, Так і покликали? Так і покликали. Мене покликали в 22-му, брата в 23-му. Тут щось є. Брат уже свою служив, отримав важке поранення. А я продовжую. Хлопці, а ви звідки, коротше, всі? Чернігівська. Я з Чернігова. Тернопільська область. Друзі, а звідки ви? Львів. О, та то всі свої. Я Черкаська область, центральна. Коротше, в цьому підвалі зібралася вся Україна. Усі вони працюють, аби бачити, що робить противник. Той останнім часом аж надто активний. Це вже територія противника. А як виглядає взагалі? Це говорить про інтенсивність боїв, інтенсивність наступу окупантів. Тобто знищена техніка, і це лише та, що згоріла. Бачиш, одна біля одної. Противник не тільки кілька днів, він буквально там другий місяць активно штурмує часів є. Вчора дав він штурм задіяв з технікою. І не тільки технікою, ще й піхота йде. Її нещодавно помітили біля однієї із великих труб поблизу міста. Потенційно вони там в трубі є? Так, ми вранці бачили його. Навіщо стежити за такими трубами, хлопці добре знають. На початку 24-го року кацапи активно штурмували Авдіївку. Важлива точка оборони була поза межами міста. Ця позиція називалася «Зеніт». Вона була неподалік Донецького аеропорту. Стояла там ще з 2014 року і була добре укріплена. У лоб її штурмувати кацапи не могли, тому знайшли товсті магістральні труби під землею і через них вийшли в тил українських військових. Наслідки були фатальні. Позиція опинилась в оточенні. Багато українських бійців загинули. Частина потрапила в полон. Проблема в тому, що на всі ці труби вони нанесені на карті, ми не всі їх знаємо. Але от... А звідки вони знають? Ну, десь захопили красоні якісь. Так само, як і наші аеророзвідники, за фронтом стежить і противник. Будь-який рух помічається з обох сторін. Ротацію підрозділів на позиціях проводити важко. Так само, як і доставляти боєкомплект, їжу та воду. Але вихід є – дрони. Взагалі у нас є служба доставки, називається Ророк Експрес. Прямо з дронів доставлять. Ми просто екіпаж розвідки, а екіпаж ударний, у них є вантажні дрони і реально вони доставляють воду, їжу і так далі. А скільки дрон, наприклад, може взяти? Залежить від дрона. Від 300 грам до 20. До 150. Мавок дрон. 150 може так дати. Тобто людина реально евакуювати можна. Евакуацію людини ми не бачили, але ось вам як доставляють воду. Дрон зависає поблизу позиції, з нього скидають пляшку води. Пізніше по неї прийде піхотинець. Тим часом Кристал каже, нарешті ми можемо підняти додатковий дрон і побачити часів яр з повітря. На жаль, ми зараз побачимо, як у нас виглядає на даний момент часів яр. На жаль, це вже зруйноване місце. Ми вже бігли до монітора, але трапилась халепа. Дрон упав. Щас вернемося. Упав? Да. Дрон упав? Да. Що, народ, для нашої програми від Ютубіка програми, буде зараз ексклюзивний матеріал, тому що у нас є дрон. Ну як є, був. Він впав, зараз будемо його шукати і подивимося перефронтове місто. Нам дуже пощастило, що дрон відносно недалеко від нас відлетів. І ми зараз поїдемо його шукати, тому що у нас був запис. Сподіваюся, це буде успішно. І ми повернемо в стрій. Чому ми шукаємо дрон? Дрони – це дуже дороговартісна штука. І їх ніколи не вистачає. І втрата кожної пташки – це дуже велика втрата для підрозділу, бо якщо не буде очей, буде проблема у всіх. Кристал попереджає, візьме нас із собою лише за умови, якщо будемо робити все, що він скаже. Оскільки ми зараз йдемо за дроном, ми виходимо на поверхню. Броніки вже всі оділи, каски одягнули. Ми переходимо під деревами, не виходимо на відкритий простір.
і просуваємося з робочої спинки, слухаючи, що в повітрі. Це вже потім я зрозумію, наскільки цей похід був небезпечний. А в момент, коли ми виходили з підвалу, все було схоже на звичайну пригоду. Пригоду з присмаком диму і свинцю. Народ, коротше, пахне прямо дуже-дуже горілим. Прямо обережно, всюди багнюка. В будь-який момент щось свистить. Гуляються різні лампи. Ми йдемо селом. Навколо тиша. Ніколи не міг подумати, що буду боятися тиші. Раптом її порушують місцеві пси, а одразу за ними вибухи. Йошки. Який тут вайб. Постійно вибухи. Ну, тіше одне. Ні, нічого не тіше. Звуки вибухів, здається, все ближче. Ми йдемо далі. Кристал звіряє координати, де може бути наш дрон. Натомість натикаємось не на дрон, а на якогось мужика на картах біля узбіччя дороги. Як вам тут зараз? Не очень. Ви не хочете евакуюватися? Так, куда эвакуироваться? Може розумієте, що там є підтримка, є куди? Да прикрыто эвакуироваться, что толку эвакуироваться? Он, жена эвакуировалась, мужа нового нашла, мать ехать никуда не хочет. Все, вот вышел, прихожу тут в одном месте, связь ловит, позвонить такой. Кому дзвонити зібрався, так і не сказав. Харчі, де вибираєте, типу, це все. Да харчи, слава богу, спасибо военным, военные помогают сколько. Тушенка такой есть, крупа запаслись. Ну, хозяйство небольшое, 3 кролика, 8 курочек. Ну, а дім не стоїть у вас все? Да ну день пока, слава богу, ну как. Ви ж розумієте, що це до пори до часу? Да ну я понимаю это все. Розуміє, але не їде, бо каже, мама не хоче. Так, пойду я зайду, там еще вещи заберу. А куди заберете, якщо ви кажете, що ви не евакуюєтесь? Да ну вещи, блин, принадлежности, турникеты там остались. Я щось, мужик собі так якось говорить. Це місцеві. Так, це місцеві. Ну, я не можу сказати, що я в шоці, типу, знаєш, я розумію його. Типу, Його мати. мама тут у нього так. Через це вона не хоче евакуюватися. Мужик йде далі вулицею, аж раптом чергова порція вибухів. Так близько, ми ще їх не чули. От ці прильоти, це... Оце що? Це БМП, трицільна коробочка. Ого, це можу. Оце касетка була. Розрив. От ще про касетку мені не розповідали. Ну то таке, йдемо далі. Треба ж знайти дрон. Ми обходимо кілька подвір'їв. Дрони зараз, самі розумієте, дуже важливий ресурс. То є варіант, що навіть на даху може бути, так? Він може як на даху, так і всюди. Проходить ще кілька хвилин, ми чуємо, Кристал каже. Знайшов. Дуже цілий. Ого. У нас лопасть вийшла з позиції, її можна поставити. Це не проблема. Отак от це робиться. В принципі, як не дивно, всі лопасті у нас на місці. Але у нас проблема з камерою, як бачите. І вона зламалася. Що їх хана, так? Так. І... Шкода. Але ми зможемо її повернути в стрій. Ну це саме головне. Так. Це не складна поломка, так? Ну, це відносно. Ну як ви її оціните поломку від 1 до 10 по складності? Я би сказав загальним десь 3. Ну, 3 то що так багато. Нас не було десь півгодини, але здавалося, що цілий день. Нам пощастило повернутися до підвалу без пригод. Хлопці пропонують зажувати переляк. Давайте зараз каву вип'ємо. Хтось голодний може, давайте можемо тушонку показати. Знаєш, там. Я понял, давай, анпакінг. Да, державні корчі. Перекусимо, далі ми попрацюємо вже з дроном, тобто спробуємо залетіти і попросити хлопців саме познімати. В TikTok набирають розпаковка сухпайків і так далі. Український сухпай. В пакеті харчі на добу, різна каша з м'ясом, галети, джем, мед. Коротше, саме ключове є. Гуртожитку мені би такого навіть і на тиждень може стало. Знаєш, як я їм? Ну що, як ти оцінюєш? Блін, пахне не як купована тушонка. Засушна тушонка.
Блін, тільки можна засвоїти тільки сука заради того, аби попробувати нової тушонки. І тут я згадав. Хліб є в кишені. І тут шукати хліб працює. Так, той самий шматок, який був зі мною ще з ночі. Правильно, народ, ви не думаєте, що я так на камеру їм? Добре піздець. Не дурно я хліб з дому брав. Ну, як домашня тушонка. Це ти що, ти зранку показував? Ну. Я нагадую, що я нічого не їв. Ну, а тепер все. Дрон готовий, ми готові, летимо. Пульт до рук бере кристал. На моніторі Часів Яр. Ми зараз підлітаємо до основного району Часового Яру. Це от найстаріший район. І десь місяці 2 назад ці всі будинки ще були цілі. Перше питання в голові, як можна було з містом зробити таке? От якраз можна побачити от приліт від кабу чи щось такого. Повністю, бачите, знищений будинок. І такий тут кожен. Жодної цілої споруди в жодному кварталі. Там через 2 будинки і звідси, там ще живе дідо. Будинок повністю згорів, він на 3-му поверсі там живе. І, да. Дідо живе? Так. Будинок зруйнований кабом, він потріскався. Бачите, там де згорілий, отам він живе. От оце от будинок. Оцей там, де дідо живе, так? Так, дивилися, даху немає, він на 3-му поверсі живе і... Коли останній раз виділи? Опади, я бачив його 3 тижні назад. Він слухає радіо, знаєш, ну, в нього на батарейках радіо, він там собі вайбує, біжує, йому нема куди їхати, в нього немає родичів, немає нікого, і він, він виїжджав, вивозили його в евакуацію, але він повернувся. Дивлячись на Часів Яр, важко уявити, що колись тут жило близько 14 тисяч людей. Дорослі працювали, діти ходили в школу і грались на дитячих майданчиках. Бабці сиділи на лавиці під під'їздом і говорили про закатку. Тепер цього всього немає. Станом на вересень, за даними тутешньої міськради, тут лишилося кілька сотень людей. Зараз, напевно, вже набагато менше. Тепер кожен заїзд і виїзд із міста – це ризик. Ризик бути враженим дроном, міною чи снарядом. Місто нагадує локацію для зйомок фільму про Другу світову. От тільки це не фільм, це наша реальність. Як тепер його відбудувати? І чи реально взагалі це зробити? Русаки просто стирають міста Донбасу. Їх будували із цегли, яку колись виробляли на цьому вогнетривковому комбінаті. Блін, скільки цегли могли зробити ще на цьому заводі? Це один із найбільших заводів взагалі Радянського Союзу. Загалом Часів Яр, населений пункт, він будувався довкола цього заводу, тому що була робота. Активні бої за Часів Яр почалися у квітні цього року. У червні боронити місто відправили 24-ту бригаду імені короля Данила. Треба розуміти, що таке Часів Яр, тому що, в принципі, якщо брати район Канал, так, по тому вже працювали. От, наприклад, місцева школа, яку знищив противник своїми кабами. Зараз от покажу, от, приближу. Перше, що знищується, великі будівлі школи. Адміністративні будівлі, тому що вони в ці будівлі самі без заходили. Відповідно, думають, що і ми там знаходимося. Якщо подивитися на карту, то мікрорайон Канал ніби відділений від міста. Між ним і основною забудовою населеного пункту канал Сіверський Донець-Донбас. Це гідрологічна споруда, яку звели ще в 1950-х, і довжина 133 кілометри. Головним завданням було постачання води з півночі Донеччини для промисловості центрального регіону області. Звідси ж давали й питну воду населенню. Та тепер у каналі майже немає води, і головна його функція зараз – зупинити росіян. Особливо, коли Сили оборони України відійшли за канал. Тепер тут лінія укріплень, тонка і крива смужка окопів між добром і злом. Коли ми відійшли, ти можеш побачити саме, як виглядав в той момент район Каналу. Бачиш, зруйноване все. Повністю. Будинки, церква, центральна церква, яку... церква. Вона виглядала дуже красиво, якщо тобі буде цікаво, просто підстав картинку, як вона виглядала ще рік назад. Це красива церква з красивими банями. Як моя бабуся каже, у них нічого святого. Мікрорайон Часового Яру Канал також відомий тим, що на початку 23-го саме звідси починалася дорога життя на Бахмут. Де ця дорога життя? Ну, ми зараз якраз коло неї і летимо. Ось воно. От вона, дорога так? життя, Так, це дорога життя. Ось вона отак йшла і заходила от там от. Шуми. Тільки вона одна, правильно розумію? Ну, їх було багато, але на останній момент це остання, яка залишалася. На момент оборони Бахмуту Часів Яр був таким логістичним центром оборони саме. Тилове місто. Да, і звідси,
виїжджали до Бахмута всі, і волонтери, і військові, цивільні їздили. Оборона Бахмуту – одна з найбільш кровопролитних битв російсько-української війни. Окупанти перетворили його на місто-привид, зруйнувавши всі квартали. Саме у Бахмуті вперше почали говорити про м'ясні штурми противника, коли один український кулемет міг знищити сотню мобілізованих російських зеків. Тепер дещо видозмінено, але таку саму тактику м'ясних штурмів кацапи використовують і у Часовому Ярі. Це наслідки їхнього штурму. Всі машини, які були знищені таким чином. Їх дуже багато, вони не шкодують техніки. Хлопський розум штурм не вийшов, так? Так, не вийшло, але це не заважає їм все одно пробувати. Колись я дивився інтерв'ю з одним військовим, і він сказав: ми туди жахнемо, і всі кацапські пісюни порозлітаються. Так ось, важливе оголошення. Народ, якщо ми не покажемо за цілий випуск на Ютубі ні одного руського пісюна, значить можете не ставити нам лайки. Але це буде, тому чекайте цей момент. І якраз неподалік знищеної техніки бачимо ліквідованих русаків. Що ж, сказано, зроблено. Тепер з чистою совістю можемо повертати дрон. Ми побачили, що окупанти зробили з Часовим Яром. І тепер ми знаємо, чому без ось цих хлопців, без аеророзвідників, неможлива сучасна війна. Коротше, питаю хлопців, чи вони користуються чатом GPT, штучним інтелектом, туди-сюди, чи у військових цілях, чи в цивільних. Максимум, що вони знають, це про чат GPT. Я кажу, хлопці, зараз вам напишу трек про вас. 2 хвилинки, я там текст наштрихав, бо маю ж такі скіли описати ці текста. Все. Про 24-ту бригаду. Четверта бригада на базі. Це королівська піхота стоїть. Місто охороняє без страху. Підари бігають, все одно їх кінець. Вони падають, засинають від спів дронів, бо це легендарна королівська піхота. Це їхня робота щораз у боях. Легендарна королівська піхота. На вулиці вечоріє. Це означає, що нам час збиратися на виїзд. Разом з нами будуть їхати і ті, хто пробув на позиції 4 доби. Попереду у них так звана відтяжка. Місце подалі від фронту, де можна нормально поспати, сходити в душ, відпочити. Зараз ви, як бачите, тут шухер, бо тому що міняється зміна. Як виявляється, робота дронів безперервно. Вона працює 24/7. Як бачите, хлопці просто встають, міняються і літають наступні. Зараз, так розумію, зовсім інші хлопці прийдуть. Своїх змінщиків бійці чекають у повному спорядженні. На заміну у нас є десь приблизно 2 хвилини. Хлопці фізично забігають на твоєму задньому фоні. Пілот Енді, він зараз з пультом. І якщо хлопці прямо зараз забіжуть, то він кладе пульт, інший сідає, і вони зараз відразу їдуть для того, щоб ніхто не зафіксував, що десь була зупинка. Ну, коротше, і що, ви зараз вже додому, так? Додому, на базу. А хотілося б додому. Коли останній раз вдома був? Ми працюємо над питанням мобілізації, щоб хлопцям було ким помінятися, щоб їм було частіше з'їздити додому. В цьому вся суть. Тому, народ, якщо у вас є у думках перепливати Тису, одумайтесь. Може ви десь вже на півдороги, десь там на середині ріки. Вертайтесь. Найкращий підрозділ майстерні незалежності. Ми піклуємося під свій персонал. А ось і ті, хто проведе за пультами наступні 4 доби. Всім доброго вечора. Добрий. Салют. Добрий. Ми теж їдемо. Стандартна історія для осені на Донбасі. Корч, багнюка і дріфт. Коротше, народ, ми їдемо на позиції артилерії. Їх називають богами війни. Без артилерії, рахуйте, майже будь-яка війна неможлива. Навалюємо круги по болотах, тому що артилерія знаходиться плюс-мінус за 10 кілометрів від лінії фронту. Чи там безпечно? Ясно, що ні, бо тому що артилеристи воюють, одні відцілюють інших, інші відцілюють тих, що в них стріляють. Правильно розумієте? Ворог намагається постійно виявити вогневу точку артилерії. Це називається контрбатарейна боротьба. Вже по традиції до місця зйомки не під'їжджаємо, а йдемо пішки. Нас заводять в одну із хат одного із сіл десь там на Донеччині.
Що, хлопці, розказуйте, чим займаєтесь? Та і бачимо підерів. Що ще можна робити на Донбасі? На Донбасі лишилося 2 роботи. В сільпо, в сім'ї і бачити підерів. Бачу, розмова у нас з цим хлопчиною піде. Іван, ти якось перестав нас, бо я так злетів якийсь хер з гори. Це командир батареї. Орест. Якої? Першої. Ага. Самохідної. Щось ходить? Все ходить, їздить, самоходить. Ви бачите такі на гуморі. Так, тому до мене всіх везуть. Артилерійська батарея – то як рота у піхоті. Тільки воюють тут не з автоматами, а з ось такими гарматами. Правильно ця махіна називається? 2 С1 гвоздика. Романтично так, нічого не скажеш. Це САУ – самохідна артилерійська установка. Щоб та гармата, яку ти сьогодні побачиш, спрацювала, спершу тут мають віддати команду. Угу. В артилерії трохи складніше, ніж автомат. Автомат рожок зарядив, його треба чистити, все таке. А в гарматі більше 10 систем, які можуть відмовити, зламатися. Ага. Тобто, це не є процес зарядив вистрілу. Це є обслужити, довести снаряди, привезти людей, замінити гармату. Це такий комплекс заходів просто, що... Це все контролює і цим усім командує якраз Орест. Він у війську від початку війни, тобто з 2014 року. Що? Я пішов в армію в 21 рік. А вам зараз скільки? 30. Андрію взагалі 15, диви. Ви просто прикиньте, людина третину свого життя на війні. Усі свідомі молоді роки зі зброєю в руках. І тут приїхав до нього тіп, трохи молодший від нього, який справжню війну бачить вперше. Знаєш, проводи екскурсію невеличку людям, тому що, щоб ти розумів, цей чоловік другий день на Донбасі, в принципі, загалом. І коли ми заїхали вчора на роботу розвідки, аеророзвідки, питань було просто мільярд. Добре, Діма, давай, як там, відний курс для чайників. Коротше. Ти це знімати? Це Донбас, тут очко. Очко це що означає? Все хуйово з знаком мінус. Війна йде, русські лізуть, ми їх і бачимо, все складно. Саме того, що важко, Орест, напевно, і вирішив мобілізувати до себе ще свого батька. Він свіженький. А, тобто він тільки що прийшов? Так, я його призвав, в тому і прикол. Типу, Іван на той і слається, що типу, батя, йому 52 роки. Ага. Він не служив, не збирався служити. Просто йому не повезло з сином. Але він це не любить, раз він сюди приїхав, правильно? Ясно, що любить. Брат, сестра, чи ти один син? Брат ухилянт, але я його люблю. Давай, може він десь дивиться нас, брат, дай Боже. Брат же їде. Брат же їде. Ні, брату ми дали амністію, тому що в мене зараз як? В мене батько, відчим і я. І ще там пару родичів, які служать. Брат, йому 22 роки, він поки хай потусується трошки. Так, ще має пару років. І отут стає цікаво, як ставляться у підрозділі Ореста до тих, кого привіз бусик ТЦК. Тут немає якоїсь такої упереджень до того, хто як прийшов. Типу, ти попав в армію, ти вже молодець. Чи тебе заставили, чи ти прийшов добровільно, до всіх однакове ставлення залежно від їх старань по роботі. Є одне мірило, твоя робота. То, що ти приносиш для колективу, для виконання завдань, бо це найосновніше. Не хочеться лякати людей, але треба розуміти, що без нових сил, без мобілізації, без добровольців, які прийдуть служити, ми позиції не втримаємо. А як казав Орест, це Донбас. Тут очко. Бо кацапи хитрі і їх більше. І у них багато всього. Ми собі не можемо дозволити. Тобто на наш один постріл у них 10 пострілів. Так, щоб ти розумів, ми не можемо на неспостережну ціль, яку ми не бачимо, потратити 10-20 снарядів. Нам треба спостереження, щоб підкоригувати, щоб точно. Так, щоб бачити, чи ми її уразили, чи ні. А росіяни 20 штук туди. Щось та й попали. Поки говорили з Орестом про оборону Часового Яру, по ходу зрозуміли істину мету кацапів. Навіщо їм так потрібно це місто? Виявляється, звідси родом Кобзон. Так, у той хер у Перуці, який співав День Побєди, із 2014-го виправдовував окупацію Криму Росією.
А у 2015-му став героєм, прости господи, так званої ДНР. Виявляється, у Часовому Ярі є навіть вулиця Кобзона. Це ось біля вогнетривкового комбінату, про який ми вже згадували. Ба більше, у Часовому Ярі є не тільки вулиця, а ще й музей Кобзона. Правда, вони вже розхерачили як і вулицю, так і музей. І я так розумію, може русські йдуть того, що вони хочуть, ну... На концерт. На концерт. 100%. Тому їм так треба той Часовий Яр. Та нам же час. Тим більше, каже Орес, зараз буде якраз арта працювати. Там екшен, тут так, по пізді. Я понял. Ну, як ви зрозуміли, екшен я пропустити не можу. Тому оп, і я вже біля гармати. Як бачите, сильно ми позицію не палимо і вам не можемо знімати різні ракурси. Біля мене Андрій. Андрій, добрий день. Доброго дня. Скажіть, чим займаєтеся, що робите і щось цікаве. О, такого. Це воюємо. Ми в ЗСУ все ж таки стримуємо ворога всіма способами, які в нас є. На даний момент у нас є прекрасна ВС-1. Так, я би заліз всередину щось показав, але хлопці кажуть, не дай Бог, що зараз як стрільне. Ну, краще після пострілу, тому що гармата заряджена. Так, все, тоді йдемо. Вони стрілятимуть, а ми будемо дивитися і слухати. Але є один нюанс. А що мені казали, рот не тримати закритий, коли стріляєш? Це з мене прикалувалися? Ні, не прикол. Є така теорія, що звук менше глуш впливає на барабанні перед. Ага, тобто, я думав, що просто я зубами класно і зубей не буде. Було закритого ваку, А я отако? але бажано вуха закрити. Просто відсвітлює. А як, ну, на камері не дуже файно буде виглядати. Ну я, коротше, пальцями прикрию, давайте. Ну, якщо я пальцями закрию, то я не вглухну, правда? А, ну то все, в чому нюанс? То трошки гучніше, ніж пікарда, правда? Тоді я ще не знав, що це трошки, ні холєра, не трошки. Ага, я боюся. Сука! Постріл! Твою мать! Я перший постріл. Ого! У мене, коротше, кишки в такому, знаєте, ніби на Марсі якомусь. Ну, я скажу, це гучніше, як кидати пікарди у поштовий ящик. Це 100%. Це дуже велика петарда і дорога. Блін, а скільки такий один снаряд коштує? Від 800 до 3000. Гривень? Євро. Коротше, народ, ви бачили, який це потужний вибух, ну, фуф, волосся дибом. Ну, і це при тому, що я вуха закрив. Звук, я думаю, ви відчули, але все рівно, ну, то так не передати. То треба бути тут, самі розумієте. Тому, нащо вам та тиса? Давайте пошли сюди. У нас багато сил і засобів по бригаді, тобто ну, це все працює в комплексі. Артилерія, дрони. Хто попав, той молодець. Коротше, ми зараз знаходимося в лабораторії дронів. Це, я вважаю, максимально стратегічне, потрібне місце. Ззаді нас людина за ноутбуком, а ця людина, якщо вона сидить за ноутбуком, значно в чомусь розбирається. Добрий день. Добрий день. Як вас звати? Віталій. Віталій. Скажіть, скільки вам років, чим займалися? 33 роки. В цивільному житті займався ремонтом комп'ютерів, телефонів. То я на своєму місці, так сказати. Розкажіть, для чого потрібна ця лабораторія дронів? Наскільки вона важлива? В даний момент знаходимося в майстерні, де проводиться, по-перше, огляд дронів, ремонт, доукомплектація, бо в більшості випадків дрони в такому вигляді приходять до нас, як бачите, і без пропелерів, без всяких там вусів, запобіжників і тому подібного. Тобто моя задача в даний момент, яка тут, розібратися конкретно, що на нього можна навішати, які функції він буде виконувати. Бо є дрончики камікадзе, є скиди. Поки говорили з Віталієм, до кімнати зайшов ось цей хлопець. Його звати Рома, і він тут командир. Проводить нам румтур. Ну, це майстерня. Сюди, коли нам приходять дрони, які нам дає або дають волонтери, або дає бригада, то вони, перш за все, вони не підходять для бойової роботи. Їх тут хлопці налаштовують, нас сидять тут 3 інженера зазвичай. Дрону треба залити спеціальну прошивку. Це якраз Віталій зараз робить. Що цікаво, прошивку пацани пишуть самі. Потім, якщо це дрон камікадзе, до нього треба прилампічити вуса. Ні, не від кота. Вуса – це ось така от штучка, яка цепляється на дрон. От, умовно сюди, тут перед, сюди цепляється вус при ударі там в умовну ціль.
вуз дає коротке замикання, бах, і тут бомба буде. І від короткого замикання відбудеться підрив бомби. Ось, і по факту оце всі запобіжники, плати, оце все, типа, тут хлопці ділають. А якщо якоїсь деталі не вистачає, то друкують, без жартів. А скажи мені, що на 3D-принтері взагалі роблять? Ну, на даний момент тут якісь корпуса непонятно які, а тут корпуса під запобіжники. Ось, от бачили там вуса прицеплені. От вуса. І тут є запобіжник. Зараз я знайду його, ось. Це оцей корпус. Ти оператору щось показує, бо він щось трохи знімає. Да, от. Пізніше ці запчастини поставлять на дрон камікадзе. І він залітає наших свиноболотних сусідів. Отако. Ти викупаєш прикол, тільки задумайся, да? Що таке? Раніше ми сприймали, ну типа, дрони і дрони. А зараз я подумаю, що таке цифрова ера по-українськи? Це коли тупо смерть окупантам друкуються на 3D-принтері, звичайно. І причому хлопцями, такими ентузіастами, можна сказати, які з нуля самі придумують це все, застосовують, випробовують. І це технології, які ну, реально допомагають нам зараз тримати фронт дуже сильно. А держава там, не знаю, дрони вам хоч якісь дає, чи ви типу... Майже 90% дронів, які в нас є, це все держава. Так? Так. Ви кажете, що держава ніхрена не Ну, та не проблема саме в кількості дронів. Проблема в тому, щоб їх довести до ладу, це коштує гроші. Тобто антенни і всяка проча штука коштує гроші, які ми витрачаємо свої і волонтерські, які в нас нам весь час люди кидають, ми їх от запускаємо на це все. Тобто потік величезний, просто донати просто теж не маленькі насправді. Потік, я вам скажу, дуже великий. Я коли мене призначили на цю посаду, я аж трошки за голову взявся, мені страшно стало, типу, що я такі гроші витрачаю. Скільки відсотків десь тримається на волонтерських коштах? Тобто, якщо б їх не було, наскільки би це було? Якщо б їх не було, то ми б зараз перестали працювати. Скільки за місяць дронів проходить через цю майстерню, мені навіть уявити важко. А пацани не кажуть, бо то таємниця. Та й Бог з ним. Аби у них було все добре. З харчами оце ок. Я особисто перевірив. Давайте тако, хлопці, якщо я зараз відкриваю морозилку, а там нема пельменів, я вас не вважаю. 2 пакети має бути. А туди! Не Галя Балована, але нормально. А тепер трохи про Рому. Знаєте, скільки йому років? 22. Я аж висадився. Тіпу 22 роки. А воює взагалі з 19. Спершу був піхотинцем. Я служив в підрозділі спецпризначення в 25-й бригаді, а потім роту нашу розформували. Я перевівся в 24-ту бригаду. Я пішов в 24-ту бригаду, бо в мене в ній батько служив. Батько загинув в 21-му році. Ось, я пішов сюди, був артилеристом. Потім... Батько загинув у 21-му де? На Донбасі. Виявляється, поняв, що війна почалась на 22-му. Так, війна ще була 14-го. 14-му, поняв. Ти кажеш, що батько де загинув, ну, типу, як розумієш, ще до повномасштабного вторгнення, а він хто був, типу, по посаді? Типу, він був заступник командира реактивного дивізіону. Ось. Ну, він воював з 14-го року, типу, людина воювала вже там ого, скільки, типу, понаробляла собі, і поранений був, і пропавшим безвісті був, і всього, але от так сталося. Рома любив батька, хоча бачився з ним край рідко, бо той боронив його на сході від свинособак. Я так розумію, у тебе прям з ним дуже близькі стосунки були. Так, ну це була найближча людина в житті, бо ну, він робив все для того, щоб я жив в цій країні. По факту він віддав життя за це. Тепер справу батька продовжує син. 22-річний хлопець з Львівщини, який нищить ворога і любить БМВ і доту. Часу теж немає. Сюди. Часу особо немає, але так буває, що раз там пару днів, то я собі знаходжу півгодини, щоб скатати в турбо. Бачите, яка буває молодіжна, продвинута і сучасна українська армія? Ви можете прийти, типу, по рекрутингу і хто би собі думав, що типу, оце армія. Ти сидиш, паяєш, типу, робиш те, що ти любиш, і це вау. Ну, кожен приносить користь на спільну перемогу тим, чим займається, тим, що вміє, тим, що знає. Кожен сидить, паяє. Можливо, хтось вагається, шукає підрозділ, куди йому піти. І хтось, можливо, просто хоче приносити щось корисне, не знає, куди звернутися, то, у нас є рекрутинг.
Ми 3-й батальйон, безпілотники. І ми були б дуже раді, якби до нас зверталися люди, ми б знайшли в кожному місце. Так, хлопці, пропоную не зависати на одній точці і рухатися далі. Після того, як ви побачили, як ці дрони тут збираються, що таке взагалі лабораторія дронів. І ще маловажливий факт. Дуже важливий факт, вибачте. Дуже важливий факт зрозуміти, як взагалі звідси дрони потрапляють на фронт. Тобто це не прямий зв'язок, але після цього їх мають ще випробувати, так? Або чи вони працюють? Це називається обльот, так. Так, це називається обльот. Коротше, ми зараз, скажемо по-модному, не тягнемо кота за інтригу. Ми переходимо на наступну локацію. Ромчик, закривай типу камеру там. Шуру і перехід. Куди, Ромчик, ми їдемо? На полігон, обльотувати дрони і трошки постріляти, відпрацювати навички. Тобто трошки постріляти, з чого? З автоматів, РОТ, АК і РПГ теж буде. Ну і також буде вправа по киданню гранат. Ти ще і стріляти вмієш? Так, ще вмію стріляти. Спитав, а потім думаю, ну що за питання до військового, чи вміє він стріляти? Ну добре, не суть. Ось полігон, а це дрон, який треба облітати. Ось пілот, який буде це робити. Як вас звати? Володимир. Скільки вам років? 26. А ви самі звідки? Чернівців. О, Чернівці, Буковина. Сюди. Тобто ви це навчилися в школі дронами керувати, так? Ну, в школі підготовки пілотів БПЛА КРУ у 2023 році, пішов на курс. Який у вас позивний? Жин. А чого так? Не знаю. Ну, я перший питав вашого колегу, він мені пояснив. Тому що ви робите чудеса. Напевно. Може якусь історію таку саму цікавішу розкажи з своєї роботи, що от, і саме така складна, що ти там щось облітав, залітав, скільки людей підривав. Ну, найцікавіше те, що було лідер буде негарного ворог. Ні, так засів в туалеті. В туалеті? Так, і ми залітали прямо в туалет рознесло, а він встав. Народ, що я вам хочу сказати? Я 2 дні спілкуюся з військовими з різних міст, різних регіонів. Здебільшого всі молоді, ініціативні, творчі. Вони проживають на війні свої кращі роки життя. Їм би будувати сім'ї, ростити дітей. А вони тут, у вітряних степах і темних підвалах Донбасу, роблять усе, щоб кацапи не пішли далі, щоб мирні міста не перетворювалися на часів яр. І тому ми з вами маємо їм допомогти. Народ, я думаю, що ви бачили відео і розумієте, наскільки хлопці потребуються в допомозі, а саме в дронах. 24-та окрема механізована бригада імені Короля Данила. Тому будемо вдячні за донат. Від 100 гривень ви отримуєте ексклюзивний скін від хлопців в стилі їхньої бригади, а від 200 ось такі плюшки, як прапор, кружечка та навіть гільза. А якщо серйозно, дуже потрібна допомога. Ви бачите, що зараз ситуація непроста, тому донайте, будь ласка, народ. Відеоробота тяжка, приїхали, всі ризикують і боремося за нашу землю та єдність. Тому слава Україні! Героям слава! Ну що, народ, відео підходить до кінця і хочу сказати, що ця поїздка для мене була ризиком, великим ризиком, тому що мене відмовляла мама, дружина, друзі, коротше всі. Але якщо цей ризик, хоч трошечки буде мати можливість допомогти Збройним силам, то звичайно, що я це роблю. Надіюсь, в цьому відео я доніс суть, наскільки важливо допомагати Збройним силам, яка зараз ситуація. І я буду дуже вдячний, якщо ви підтримаєте це відео лайком, коментарем і, звичайно, репостом. Всім па-па, до наступних відео.